Вітаю! Мене звати Анастасія Євдокимова, і ми разом відкриватимемо захопливий світ української літератури. Сьогодні ми поговоримо про героя-адресата Масімо з двору Івана Франка «Сойчине крило». Тож, давайте зазирнемо до нього в кабінет. Хома – естет, який розуміється на мистецтві. У цьому затишному кабінеті він може бути дитиною чи героєм. Головне – самим собою. На стінах висять портрети німецького поета Йоганна Вольфганга фон Гетте, американського есеїста Ральфа Емерсона, англійця Джона Раскіна. На поличці улюблені книги в гарних обкладинках. У кутку мармурова статуя хлопчика, який витягає скалку з ноги. По всій кімнаті хризантеми різних кольорів. На бюро папка із щоденником. Грає улюблена музика, увертюра Джоакіно Росіні «Вільгельм Тель». Плани на вечір? Читання свіжої європейської преси. Герой перебуває в ідеальному просторі, наповненому мистецтвом та задумами, що витають у повітрі. Він насолоджується його довершеністю. Твір «Сойчине крило» має ще одну назву – «Із записок від Людька», бо саме так називає себе 40-річний Хома. Від людьком і самітником. Він пройшов ряд випробувань і виніс уміння жити і насолоджуватися життям. Бо життя – це скарб, яким людина не повинна ні з ким ділитися. Він сам себе переконує, що гіркий досвід навчив його, цитую, «жити для самого себе з самим собою, самому в собі». Кінець цитати. Внутрішній спокій. Закритість від навколишньої дійсності, сконцентрованість на тому, що приносить задоволення, він називає твердинею, тобто фортецею, яку він звів у власній душі. Раптовий дзвінок у двері перериває спокійний вечір. Коли Хомі віддають пакет, він не відразу його відкриває, а прагне насолодитися миттю. У його спокійному житті вже давно немає жодних пригод, а тут – цілий лист. Цитую, запечатаний лист на твоє ім'я, з невідомого місця, писаний невідомою тобі рукою. Це все-таки якась тайна, містерія, загадка. Кінець цитати. У творі простежуємо синтез, поєднання різних родів літератури. Епосу, власне оповіді, лірики через майже поетичні деталі та драми з її діалогічною формою. Паралельно розгортаються дві сюжетні лінії – та, яку веде Марія у листі, і ліричні відступи Масіно, який відповідає листу. Лише в кінці вони зійдуться в єдину точку, коли дзвінок у двері пролунає вдруге. За 3 роки їхньої розлуки усе змінилося. Він провів велику внутрішню роботу і тепер оцінює лист та розповідь у ньому оком естетика. Тобто дистанціюється і оцінює її тодішню поведінку, усе написане в листі, як артистичну гру. А якщо лист – це лише акторська гра, художній прийом, мистецтво, або, як його називає Франко, штука, то до нього Хома може бути байдужим. Увесь час, поки Хома читає текст, він чинить йому спротив. Він веде діалог із текстом, сперечається, проживає їхні стосунки заново, ділиться враженнями від прочитаного, а текст йому відповідає. Складається враження, що Марія – чорт, не женщина. Вона наче знає, як він відреагує після того чи іншого її рядка. Він називає її також демоном, бо попри час і відстань вона продовжує його мучити. І тут починається боротьба між естетством і живим чоловіком. Любов Хоми до Марії була сильною. Він віддав їй найкраще, що було у його душі, тому складно прийняти, що вона грала перед ним роль. Сама Марія пише про те, що квіти теж грають. Вони вдають, що красиві, захоплюють своїми кольорами, повертають голівки до сонця. Але вони не можуть інакше. Марія теж не могла. Вона свідомо застосувала зброю – сердечність,
щирість, любов і хотіла більшого. Цей лист – сповідь. Марія відверта із Хомою до кінця. Вона розповідає про свої поневіряння по містах і країнах, про стосунки з іншими чоловіками, про те, як тікала від нього. Усе це для того, щоб він її зрозумів та прийняв. Бо за свої бажання, за легковажність у поведінці з ним, вона розрахувалася сповна. Марія зберігає сукню, червону, з білими цятками, як символ вірності своєї любові. У ній вона до нього йде, у ній повертається. Коли Хома дочитує лист, то приймає її, свою сойку, і навіть кличе, цитую, «Голубочко моя, де ти? Озовися! Нехай усю новорічну годину хоч дух твій перелине через мою хату і торкне мене своїм крилом!» Кінець цитати. Сойчине крило – це щоденниковий запис Хоми про один вечір напередодні Нового року, у який вплітається лист Марії. Твір Івана Франка 1905 року часто порівнюють з новелою австрійського письменника Стефана Цвейга «Лист незнайомої» 1922 року. Про чоловіка, який так само отримує лист від незнайомки. Вона розповідає про їхні зустрічі та свою любов до нього, а він так і не може її згадати. Отже, сьогодні ми говорили про внутрішній конфлікт Хоми, головного героя повісті новели Івана Франка «Сойчине крило». Він дивився на лист Марії як естет, котрий оцінює акторську гру Марії на сцені її життя. Але водночас, як чоловік, жива людина, для якої Марія – кохана жінка, котра пише про біль та труднощі, які їй доводиться долати. Дякую за увагу і до нових зустрічей!